Підсумовуємо четвер, це вікна, вітаю. Гарячий політичний день, Самопоміч слідом за Батьківщиною полишає коаліцію. Коаліція розвалюється, політична криза глибшає. Про все це трохи згодом. Почнімо зі страшних подій дворічної давнини. Цього дня, 18 лютого, почалися криваві розстріли активістів на Майдані. 2 роки по тому винних у цій трагедії так і не знайшли. А сьогодні в Генпрокуратурі висунули нові версії. Нині на головній площі країни працює Борис Сичалко, він наживо з нами. Борисе, вітаю. Що тепер кажуть прокурори? Є шанси знайти винуватців убивств? Добрий вечір, Оля. Насправді сьогодні в Генпрокуратурі розповіли нові версії слідства щодо справ по розстрілу майданівців. Кажуть, саме 18 лютого, рівно 2 роки тому, беркутівцям видали зброю. Щоправда, наказ стріляти, відкривати вогонь беркутівці отримали лише за 1 добу. ГПУ переконують, що правоохоронці вийшли з боку Жовтневого палацу, а далі стріляли, рухаючись по Інститутській. Завдання снайперів на дахах будівель було виявити стрільців у лавах майданівців. Таких вони не знайшли, тому зброю не застосували, так переконують слідчі. Інформації про роботу російських снайперів на Майдані слідство немає, втім у ГПУ підтверджують, представники ФСБ приїздили до України на зустріч із владою. Навіть більше, росіяни надали київським міліціянтам заборонені в Україні спецзасоби для розгону демонстрацій. Серед них граната рулет ВВ, вона містить токсичну смолу, яка призводить до тяжких захворювань легенів. Це була гуманітарна допомога Російської Федерації. Витрати полягали у завезенні, тобто у митних платежах, 1 200 000 гривень із спецфонду Міністерства внутрішніх справ були витрачені. Тобто ці кошти мали бути в бюджетному розписі витрачені на інші цілі Міністерства внутрішніх справ, однак незаконно, в порушення вимог закону, вони були витрачені саме на завезення цих спецзасобів. Сьогодні ж на Майдані жодних офіційних заходів не було. Були періодичні невеличкі мітинги, які проходили тут по Інститутській. Зараз на вечір Інститутську прикрасили такими червоними і жовтими ліхтарями. Планувалося, що надвечір тут пройде репетиція вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Втім, поки вона не почалася, чи почнеться взагалі, наразі невідомо. Протягом всього дня на Майдан приходили люди, які постраждали тут 2 роки тому. Мені вдалося поспілкуватися із одним із них, із Іваном Гранаткіним. Його 2 роки тому жорстоко побили. Його спогади і переживання нині далі у сюжеті. Мене збивають вниз, я скачуюсь і вже падаю. А що ти тут діяв? Це відео дворічної давнини. Ось так побили Івана. І перший до мене підійшов, зняв з мене шльом і вдарив чоботом в обличчя. При цьому кажучи, що в Європу захотів. Я падаю, і кожен проходящий вже беркутовець пригостив дубиною. Синці по всьому тілу, розбита голова і переламаний ніс. Вже потім Іван ходив по лікарнях, отримував довідки, давав свідчення прокуратурі. Останні 2 роки займається пошуком людей, які його так побили, і тепер терпець уривається. Я хочу справедливості. Юрій, адвокат Івана, розповідає схему. Його клієнтові судмедексперт поставив діагноз – легкі ушкодження. Такі висновки писали тисячам жорстоко побитих на Майдані. Воно кваліфікацію злочину тільки міняє. Це по-перше. Якщо міняється кваліфікація, то зрозуміло, суспільна небезпечність злочину. Зараз слідчий з тією кваліфікацією, він показує меншу суспільну небезпечність цього злочину. Юрій розводить руками. Важко і подумати, які схеми придумували, аби відмазати правоохоронців від страшніших злочинів. За останні 2 роки українські прокурори довели до кінця лише 2 справи. Умовний термін. Отримали 2 вояків внутрішніх військ за знущання над Гаврилюком. Могли б отримати більше, втім обоє розкаялися, а Гаврилюк їм простив. Трошки притримуюся в Біблії, не живу, я полагаюся по Біблії, але притримуюся, правил усіх. От, моє діло простити йому, хай він іде, содержить свою сім'ю, нехай він покається. 2 справа не пов'язана із правоохоронцями. 4 роки за ґратування присудили 2 харківським тітушкам. Засудили за напад на автомайданівців і за викрадення людини. Пан Павло виступав адвокатом постраждалих. Каже, хоч судили 2, посадили 1. 4 роки присудили іншому, це виконавець, тому що один з керівників, на жаль, втік. Вийшла та сама історія, що із Садовником, його на стадії ознайомлення суддя Середа Печерського районного суду відпустили під домашній арешт, і він там пару разів з'явився до суду, а потім просто втік. Сьогодні адвокати побитих майданівців зібралися, аби розповісти, прогрес у слідства є. Нині при ГПУ працює спеціальна слідча група, яка займається конкретно злочинами проти мітингарів. Втім, є одна біда. З 1 березня прокуратура втрачає
функцію слідства – шукати докази – має Державне бюро розслідувань. При цьому донині у ньому немає жодного слідчого, навіть керівник ще не призначений. Прокурори розводять руками, хід розслідувань з 1 березня просто зупиниться. Нині не прописаний навіть механізм передачі повноважень від ГПУ до новоствореного бюро. На тепер в Верховній Раді зареєстрований законопроект, який відтерміновує початок роботи бюро розслідувань. На нього прокурори і сподіваються. Питання в тому, що не потрібно створювати, аби створити. Якщо щось робити, то воно має бути якісне і корисне, і приносити результат. На теперішній час, от саме створити, ми вважаємо, що треба його доопрацювати, за цей час прописати чітку перехідну положення, які засвідчить, щоб таким чином, щоб жодне кримінальне провадження не постраждало. Дай йому води, хто просить. Не ставай, різко движення не роби. Старий, зараз швидка буде, та? Решту кровотечення зупинили. Це мітингаря Івана перемотує Беркутівець. Думали знак якось знайти, ну а як його знайдеш? Це єдиний, якому я дякую, що не бив. На інших силовиків Іван і досі злий. Де б вони зараз не були, бо, каже, від жодного з них щирого каяття досі не бачив. Я не знаю той Беркутівець, який мене бив. А може він зараз працює в органах, а може він ще вже і учасник АТО, а може вже і герой. А якщо, наприклад, Беркутівець зараз стоїть десь там в Авдіївці або там, в Пісках? Не знаю. Борис Сичалко, Валерія Сергієва, Володимир Тихомир та Олексій Мироненко. Програма «Вікна СТБ». Власне, пан Іван сьогодні сюди також прийшов на Інститутський біля барикади, де його побили. Зустрівся із іншими людьми, яких там же побили. Це був стихійний мітинг, що радше нагадував зустріч старих друзів. Просто збираємося, щоб не забути того всього, що було. Много змінилось, тільки власне помінялося. Да, а сознання людей змінилося, це саме основне, ради чого стоїло виходити на Майдан. От якраз таких дружних зустрічей на Майдані сьогодні було найбільше. Люди переглядали фото і відео тих днів, ставили свічки загиблим героям Небесної Сотні. На сьогодні у мене все. Олю? Дякую, Борисе. Борис Сичалко про вшанування пам'яті загиблих на Інститутській.